На глубине 43 метра, это мезозойская эра, у мэра так точно не ступала, там нога. Вам не страшно? Мер, турецький підрядник та оператор спускаються на 43 метра вниз. Очільник Дніпра ступає на землю мезозойську та вмивається ґрунтовими водами. Оглянувши все на власні очі і вислухавши турецького підрядника, який запевнив, все йде згідно з планом, мер підіймається на землю сучасну – Дніпровську. Із собою в якості сувеніру, не забувши прихопити шматочки гірної породи. Мер Філатов звітує – ще 9 метрів вглиб, і на початку вересня робочі вийдуть на нульову відмітку. Тоді й почнуться так звані перпендикулярні роботи. Тобто будівельники вже почнуть долати безпосередньо підземну відстань між станціями вокзальна та театральна. Тож цей ствол робиться, аби якомога швидше та ефективніше діставати породу з перегонних тунелів. А новоавстрійський метод дозволить значно пришвидшити всі процеси. На будівельному майданчику використовують спеціально спроєктовану техніку, яка здатна працювати з високою швидкістю. Вот кран, на котором сейчас мы спускались, построен специально, в индивидуальном порядке, именно под этот проект. У него очень большая скорость. И когда мы начнем уже вынимать породу непосредственно из самой ветки метро, то применение этого крана, если я не ошибаюсь, позволит доставать породу со скоростью 15 минут каждый раз. Планируется достать порядка 125 тысяч тонн грунта. Таку технологію вперше застосовують в Україні. Вона дозволяє підіймати на поверхню приблизно у 15 разів більше породи порівняно з методом, який використовували за часів Радянського Союзу, зазначає підрядник. Портальний кран, який знаходиться і працює на цьому стволі, був спроєктований та виготовлений спеціально для роботи на цій ділянці. Це дуже швидкісний і продуктивний кран. Його швидкість підйому – 15 метрів на хвилину. Глибина цього ствола буде приблизно 53 метри. Його діаметр – 12 метрів. На цьому будівельному майданчику виконуються роботи з укріплення стін котловану для вестибюлю станції та укріплення ґрунтів для проходки тунелю нахильного ходу. Від вестибюлю до платформи станції. Усього для будівництва станцій метро, що будуть з'єднувати центральний залізничний вокзал і гірничий університет, таких стволів потрібно 4. Наразі ствол номер 13, необхідний для будівництва підземки між станціями Театральна та Центральна, готовий на 30%. Ще 2 – на рівні підготовки, необхідних для зведення робіт. Юлія Мельниченко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий».